Крадіжки на ринку вже стали буденністю. Зазвичай крадії користуються тим, що покупці заклопотані і втрачають пильність у натовпі. Проте зараз замість грошей почали зникати лише банківські картки. Детальніше про аферу на черкаському ринку дізнались наші кореспонденти. Звичайний день на ринку. Покупці, нічого не підозрюючи, ходять, обираючи продукти чи товари. У такій атмосфері легко забути про обережність. На це й розраховують зловмисники. Найчастіше вони намагаються витягти гаманці з грошима і зникнути. Проте віднедавна почали красти лише банківські картки. Гаманець не крали. Гаманець у мами був у руках. Вони витягли картку з сумки, яка була в... Тобто картка лежала в внутрішньому кармані сумки, за яку вона просто, забула. Вона і не користувалася. Потерпіла не відразу збагнула, що її пограбували. Коли картку заблокували, зловмисникам вже вдалося зняти понад 10 тисяч гривень. За словами жінки, зазвичай крадії намагаються створити тисняву біля прилавків і роблять вигляд, ніби щось купують. Ну, вона побачила, що якась жінка там ззаді була, то вштовхнула, але справа в тому, що нічого не щовхнуло, бо кошельок був в руках. Тобто, і сумка була просто на руці. І в цей момент вони в неї витягли цю картку, якимсь чином вони її замітили, незрозуміло взагалі. Буквально одразу почалися зняття коштів. На ринку кажуть, що крадіжки тут не є рідкістю. Жертвою пограбування може стати кожен, проте здебільшого це літні люди. Пан Василь застерігає відвідувачів ринку бути уважними і тримати цінні речі у внутрішніх кишенях. Треба документи, одяг тримати у себе ось тут у кишенях. Оце перше. Скажіть, будь ласка, це так вигляд? Під наглядом. Ніколи не в пакетиках носити документи, гроші та все подібне. Хай бабусі, дідусі ось дійсно подумають, одяг і тримають, все закрито. Думаю, тут уже не знаю, як пограбувати можна. Щоб убезпечити себе від втрати коштів, речниця Приватбанку Докія Кузьменко рекомендує встановлювати додаток та повідомлення про використання коштів, ліміт на зняття певних сум, а також блокувати картку у випадку її зникнення. Якщо на ваш фінансовий номер надходять повідомлення або дзвінки про будь-які операції по картці, які ви не здійснюєте, в жодному разі їх не підтверджуйте і одразу блокуйте картку. Також нагадую, що у Приват24 власник картки може самостійно встановлювати ліміти операцій по картці. Це кредитний ліміт, ліміт на добове зняття готівки і ліміт на оплати в інтернеті. Тому задля безпеки і збереження коштів ми рекомендуємо обнулити або поставити мінімальні суми на ті ліміти, які ви не плануєте використовувати. У Головному управлінні Національної поліції в Черкаській області радять, що насамперед робити після виявлення крадіжки. Зокрема, телефонуйте на спеціальну лінію 102 для реєстрації відомостей в єдиному обліку. Також на місце події прибуває екіпаж патрульної поліції, який відбирає первинні матеріали справи, тобто заяву, пояснення по факту події. Також радимо громадянам, які потрапляють в подібні ситуації, можливо встановити очевидців події, свідків події, для того, щоб в них так само могли відібрати і заяву, пояснення по факту, і зібрати більше відомостей про саму подію. Окрім цього, можна звернутися до відділку поліції на Пастирівській 104. Ірина Марченко, Надія Кривко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.